Ситуація в зоні АТО загострюється. Бойовики дедалі частіше використовують великокаліберну зброю. А вночі околиці Павлополя обстріляли з переносної реактивної установки «Град». За добу російські найманці понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Троє отримали поранення. Наші солдати у відповідь відстрілюються, аби вгамувати ворога та виграти час для гасіння пожежі. Займання, які виникають після обстрілів бойовиків, окрім армійців, нема кому гасити. Рятувальники на передову часто дістатися не мають змоги. Міни, гранати, запалювальні кулі. Бойовики знову поливали позиції армійців по лінії фронту з північних околиць захопленого Донецька. Обвуглений стовбур – усе, що залишилося від дерева після обстрілу промзони, крайньої позиції до супротивника. Прилетіло, загорілося. Почали тушити, тушили довго, щоб не загорілося далі. Стрілкотня роботи, не дають потушити. І так, кожен день. З утра до вечора. Гасити пожежі від обстрілів піхотинцям довелося в районі 4 населених пунктів. Туди, куди відмовлялися їхати рятувальники, доїжджали армійські водовозки. Підключаємо цей інструмент, нам подає воду під давленням, бронзбойт з'являється. Такий інструмент наш. Тушить пожари. Без привезеної води вогонь не стримали б, і він міг би перекинутися на житлові квартали. Ярослав себе героєм не вважає, хоч піхотинцеві довелося 4 рази повертатися під обстрілами на нульові позиції Авдіївської промзони. Пожарка приїхала, ця Авдіївська, не поїхала. Нам прийшлося наказ прийшлося виконувати. Потушили. Не зменшуючи швидкості, через загрозу обстрілу Ярослав розвозить по позиціях авдіївським захисникам таку необхідну під палючим сонцем воду. Оце так і працює. Останнім часом бойовики посилили натиск. Цю ділянку фронту використовують як полігон, відряджаючи все нових найманців, каже командир. Уже 10 місяців безуспішно противник намагається придушити піхотинців, тому й кидає сюди основні сили. Це 11-й полк «Восток». Але тут на промзоні вони так як несуть великі втрати постійно. Є люди зі спеціальних підрозділів. Уже кілька днів ворог застосовує і нове озброєння. Армійці поки що не можуть визначити, що це. Але радіус ураження значно більше, ніж у міни 120-го калібру. Зараз є щось такого новеньке. То, що прильот єднається з таким вибухом, так як рве ТМ протитанкову міну. Виходу не чутно. Чутно тільки прильот. Еквівалент вибуху більший. Перемир'я бойовики порушують і вдень, і вночі. Доки перебували на позиції, довелося двічі ховатися від розриву мін. Це вже прилетіло, так що має стати. Інна Томіна, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер».